До меморіалу пам'яті жертвам Голодомору прийшов військовослужбовець Збройних сил України з позивним Лис. Говорить, про геноцид українського народу знає з розповідей бабусь та дідусів. Я не міг не прийти. Мої рідні, мої бабусі і дідусі пережили Голодомор, хвалити Бога, пережили. І я пам'ятаю про це дуже добре, про їхні розповіді, як наскільки це було жахливо, наскільки це було страшно. І тому прийти вшанувати пам'ять людей, невинно загиблих тоді людей, знищених, фактично знищених, зморених голодом, ми повинні це робити. Чоловік говорить, потрібно пам'ятати, ким були створені штучні голоди в Україні. Наш народ нищили століттями. Московити нищили наш народ століттями. Голод був штучний. Не тому, що не вистачало десь там тоді комусь того зерна, а просто тому, що це була, був важіль для того, щоб знищити українців як націю. І ми повинні про це пам'ятати, тому що якщо ми не будемо цього пам'ятати, то ну, немає сенсу взагалі навіть зараз воювати. Покласти квіти та вшанувати пам'ять безневинно загиблих прийшов Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Це ми повинні пам'ятати у себе всередині, а не кудись виходити. Тому публічно там купчення людей ми не підтримуємо, і по святам, які будуть, ми не будемо збирати. Але ми маємо відзначати, як керівництво, ми маємо бути присутні і вказувати, що ми пам'ятаємо. Запалив свічку пам'яті біля меморіального комплексу жертвам Голодомору Юрій Любаров, начальник управління культури міської ради. Ті події, які були в Україні 90 років тому, і про що ми зараз і говоримо, і пам'ятати потрібно, і навіть сьогодні, це те, що і дає сили в сьогоднішній війні. Тому що країна, з якою ми сьогодні у війні, це та країна, яка і створила цей Голодомор саме 90 років тому. У 90-ті роковини геноциду українського народу близько 20 людей вшанували пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання та покладанням квітів, розповів Віталій Кім. О 16-й годині по всій Україні оголошена загальнонаціональна акція «Запали свічку пам'яті». Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.